В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. За 10 місяців цього року Національна поліція отримала 244 тисячі заяв про вчинення домашнього насильства. Найбільша кількість постраждалих серед жінок, їх майже 77%, 20% від чоловіків, всі інші – діти. Про це повідомила заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко. Про домашнє насильство цієї години поговоримо з гостями. Тетяна Семикоп, голова громадської організації «Громадський рух «Віра, надія, любов», Ганна Ілліна, координаторка проєкту «Вона хаб» в Одесі, та Вікторія Чалова, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП в Одеській області та майор поліції. Вітаю вас і вдячна дуже, що ви тут. І так, найперше, свіжа статистика від Міністерства внутрішніх справ показує, що кількість зафіксованих звернень більше. За аналогічний період минулого року їх було менше. Чи означає це, що насильства стало більше? Чи, можливо, це вказує на щось інше? Тетяна. Я вважаю, що це показник довіри, що люди стали звертатися. І якщо в минулому році, протягом року, ми не відмічали, у нас навіть було зниження звернень на нашу гарячу лінію, да, в організацію, менше звернень жінок було, бо люди вважали, що війна – це не в пріоритеті. Як я піду з цією своєю бідою, щось буду розповідати, коли у нас в країні така біда. Але пройшов час. І ті послуги, які розвинуті в місті, те інформування жінок, те звернення до них, що треба говорити, не треба замовчувати домашнє насильство, дає отакі показники. Вікторія, як ви гадаєте, ви відчуваєте, що дійсно стало більше довіри саме до поліції і хочуть швидше піти на контакт з вами? Дійсно, я думаю, що це збільшення довіри населення. Чому так відбувається, поясню. Перш за все, тому що поліція – це один з найперших органів взагалі державної влади, куди звертаються громадяни, і один з перших органів, який оперативно реагує на такі повідомлення. Тобто, якщо звернутися, дуже класно, що у нас у місті, в області багато громадських організацій, які підтримують людей, які постраждали від домашнього насильства. Є суб'єкти взаємодії, які прописані в Законі України про запобігання та протидію домашньому насильству. Але перша інстанція – це поліція. І поліція перша, хто виїжджає, і потім вже передає інформацію іншим суб'єктам взаємодії. Люди дійсно почали більше звертатися. Більше почали звертатися діти та підлітки, які і постраждали від домашнього насильства, і стали його свідками. Тобто, самостійно дзвонять на 102? Самостійно дзвонять на 102, так. Так. Ну, дійсно, правда те, що жінки більше звертаються, але і чоловіки також. Я так розумію, робота з дітьми, вона постійно проводиться, так, постійно в заклади освіти навідуєтесь. Моя дитина навіть в садочку зустрічалась з представниками поліції. Це велика радість, так, тому що можна переодягнутися, так, погратися в ігровій формі. Дуже доступно розказують про те, що ми є, ми на варті вашої безпеки. Будь ласка, ось наш номер 102, він незмінний, дзвоніть. Діти якого віку дзвонять? Діти найрізноманітнішого віку дзвонять. Коли дитина вже може взяти в руки телефон і подзвонити, вони дзвонять. Є діти і початкового шкільного віку, так, це і 6, і 7 років. Є такі дітки, що там тато б'є маму. Коли дитина розуміє, що є факт насильства, тому що ми, поліцейські, ювенальної превенції, дільничні офіцери поліції, патрульні поліцейські, тобто працівники поліції, які безпосередньо працюють з дітьми і проводять заходи профілактики, ми пояснюємо не тільки ж таке домашнє насильство, так, бо насильства його дуже багато. І жорстоке поводження з людьми, як таке, як воно є, вже прояви насильства будь-якого, і психологічного, і фізичного, і сексуального. Діти мають про це знати з малого віку, для того, щоб повторювати так ці дії, а для того, щоб запобігати і забезпечити безпосередньо свою безпеку в першу чергу, а потім вже інших.
Ми бачимо, що найбільший відсоток звернень – це саме жінки, 77%, майже 77%. Звісно, що реальні дані можуть бути геть іншими. Я думаю, можна сміливо множити на якусь кратну цифру, так? Ганно, як ви працюєте з жінками, як вони до вас звертаються, як ви допомагаєте виявляти це домашнє насильство? До нас жінки звертаються в першу чергу за тим, щоб знайти економічну безпеку. Вони хочуть бути самостійними, незалежними і можуть самостійно заробляти гроші або відкривати власний бізнес. Відповідно, коли вони звертаються, вони працюють з нашими кар'єрними радницями і нашими психологами і психологинями. Ми ставимо такі питання, але будемо чесними і відвертими, що не кожна жінка взагалі готова сказати про те, що в неї було домашнє насильство, це перше. А друге, вони не завжди це ідентифікують як домашнє насильство. У нас у більшості є стереотипи, що домашнє насильство – це тільки коли б'ють. Все. Тому всі організації сьогодні працюють на те, щоб говорити про те, що таке домашнє насильство, що таке гендерно-змовне насильство, куди звертатися. Ми нещодавно проводили з різними сервісами, які працюють в Одеській області, захід щодо того, щоб показати, презентувати всю нашу спільну діяльність, показати те, чим займаються всі наші організації. Не всі були організації, тому що у нас їх безліч в Одесі, але основні сервіси, в тому числі UNFPA, які працюють, що є злагоджена робота і що можна звертатися до будь-якого сервісу і ви все одно отримаєте допомогу. Тому що ми направлені, наприклад, на кар'єру, але ми так само надаємо психологічну допомогу. Є мобільні бригади, які працюють у нас в Одесі. Якщо є така потреба, ми направляємо до мобільних бригад. Є простір Вільна, з яким ми працюємо. Якщо є така потреба, ми направляємо до простору Вільна. Тобто є взаємодія, є поліція так само, є соціальні служби. І люди, і ще дуже важливий момент, не тільки почали довіряти, вони стали більш обізнані. І плюс ми маємо розуміти, що з того року у нас збільшилась кількість взагалі сервісів, які надають будь-яку психологічну допомогу. І люди, які почали вже звертатися до психологів, вони почали ідентифікувати, що щось в їх житті може бути не так. І це може бути насильством. І це теж такий важливий момент того, що вони звертаються. Як ідентифікувати, як зрозуміти, розпізнати, що саме це є насильство, і мені так недобре, і я хочу змін, я не хочу так жити? Знаєте, саме зустрічі з жінками, розробка правильних інформаційних буклетів, брошурів, розповсюдження їх безкоштовне. І часто жінки, коли ми з ними працюємо, велика аудиторія жінок, ми починаємо розмову про домашнє насильство, і перше, що вони кажуть, ні, це не про мене. Угу. Про себе. Це захисне, так? Це, да, так працює, да. Психіка, типу, це зі мною не може. Коли закінчується інфосесія чи заняття, і до наших психологів підходять ці жінки і кажуть, ви знаєте, я зрозуміла, в мене домашнє насильство. Їх же видів насправді безліч, да? Економічне, психологічне, сексуальне, фізичне. І це правда, що коли говорять про домашнє насильство, то більша частина жінок сприймає це саме як побої, як фізичні якісь дії. Тому треба жінками працювати, треба говорити. А саме головне – не тільки проконсультувати і підтримати, але й надати інформацію, куди можна звернутися. І я вважаю, що наша Одеська область, вона найкраща у створенні таких соціальних послуг, різноманітних послуг для жінок. Можна прийти в психологічний центр, можна скористатися мобільними сервісами мобільної бригади, можна прийти в центр, вона хаб для кар'єрного зростання. Можна прийти в хаб Вільна. Це безпечний простір для жінок, де вони можуть проводити свій час, консультуватися з спеціалістами, психологами, чи соціальний працівник здійснить допомогу. У нас створений в Одесі центр допомоги врятованим. Це теж дуже велике досягнення. Тобто зараз є куди звертатись. Я вже не буду переліковувати всі громадські організації, які надають послуги, їх дійсно безліч. Тому треба не мовчати, треба розповідати. Спочатку, може, своїй мамі,
своїй подрузі проговорити цю ситуацію. І вона сама зрозуміє, що я більше так не можу. Це насильство. Тетяна, мені дуже подобається, що Одещина така потужна в плані захисту тих, хто постраждав від домашнього насильства. Але треба зробити перший крок, щоб піти до цієї організації. Треба зробити перший крок, щоб набрати 102. Абсолютно. Як зробити цей крок? Як наважитись? Як розірвати коло? Ганно. Можу сказати про те, що перше – це запобігання, тобто інформування населення про те, що таке домашнє насильство і куди звертатися. Можу сказати, така цікава статистика, точно зараз не скажу цифри, але кому в першу чергу говорять про те, що є проблеми вдома і є домашнє насильство. Не тільки друзям, колегам по роботі. Точно. І ми проводимо такі тренінги, як домашнє насильство – не приватна справа. Ми їх проводимо саме для бізнесу, для того, щоб вони були не просто соціально відповідальними, а дійсно могли розпізнати, що в їх колективі, можливо, вони не експерти після цього тренінгу, не експертки, вони не ставлять діагнози жодні, але вони вже розуміють, що є певні ознаки того, що жінка або чоловік потерпає від насильства. А куди звертатися, як звертатися, хто буде відповідальною особою в таких діях, що мають робити, якщо є наростання небезпеки, що робити, чим можна захистити, куди можна направити і так далі. Тобто організація, бізнес теж має розуміти, куди звертатися і хто має бути відповідальним в цих випадках. Плюс ми маємо розуміти те, що не всі жінки або чоловіки, які постраждали від домашнього насильства, вони будуть йти зі своєї сім'ї. Який має бути план безпеки в таких умовах? Плюс ми говоримо про те, що ми не тільки можемо розпізнати людину, яка постраждала, а й ту людину, яка може бути кривдником. Що робити в таких ситуаціях? Як говорити з цією людиною? Як говорити, що, можливо, ти вчиняєш не ті дії? І не зробити гірше. Ось ми почали таку серію тренінгів ще 2 роки тому і проводимо їх для бізнесу. Проводимо зустрічі з HR-ами, проводимо саме в колективах і говоримо, що робити в таких випадках. За 2 роки такої роботи, чи виявили ви або кривдників, або постраждалих, чи відомі такі випадки? Ми особисто не виявляємо, але люди, які були, вони кажуть, знаєте, а ось я починаю розуміти, що щось було не так. І це ж ще впливає на роботу. Іноді ми бачимо, що жінка, наприклад, частіше у нас страждають від насильства жінки, тому ми так стереотипно кажемо, що жінки. А жінка там весь час в телефоні, да? І вона там відповідає на дзвінки, переписується. Це знижає там роботоспособність, зараз не перекладу. Але це може бути від того, що вона хоче просто посидіти в соціальних мережах, а її контролюють. Де ти, що ти робиш? Постійні дзвінки, постійні перевірки. Вона там запізнюється на роботу або дуже рано йде з роботи. Що відбувається в неї вдома? І це впливає на роботу, це плинність кадрів. Тому так само бізнес зацікавлений в тому, щоб такої плинності не було, і виявляти це своєчасно. Тетяно, що б ви радили, як зробити перший крок? Перший крок дуже просто. Є гарячі лінії, куди можна подзвонити. І так відбувається дуже часто, коли дзвонить жінка. Це анонімні гарячі лінії. Не треба говорити своє ім'я, не треба говорити, де ти проживаєш. Але у нас такі бувають дзвінки, коли жінка дзвонить і каже, у мене є подруга, і розповідає історію подруги. Наші консультанти, вони розуміють, що це не подруга, це вона сама. І проводять вже повну консультацію. Як зробити? Перший крок вона вже зробила. Як зробити наступний крок? Це важливо. І я вважаю, що це саме такий простий спосіб зробити перший крок. Ще варіант прийти на консультацію в громадську організацію, яка спеціалізується на цих питаннях. Прийти і поговорити з психологом, з юристом. Буває так, що саме бесіда з цією жінкою, вона конфіденційна. Тобто не психолог, не юрист не надасть нікому інформацію, якщо жінка не захоче. Але є випадки, коли в родинах страждають діти, то вже наша організація повинна проінформувати поліцію, що там є діти. Тобто буває таке.
Коли є діти, то, я так розумію, підключається ще одна служба поліції. Так? Розкажіть про випадки. Так, я перш за все хотіла б сказати про те, що перші кроки, про які ви говорили, чому важливо звертатися до органів національної поліції. Бо це офіційна реєстрація факту. І робота... Дзвінок вже є реєстрацією? Звичайно, коли людина, чоловік, жінка, дитина, неважливо, повідомляє про факт домашнього насильства, вказує, хто його скоїв, у відношенні кого воно скоєне, де це було, і чи відбувається це прямо зараз, чи відбувалося це вчора або місяць тому. Тобто виїжджають служби поліції за вказаною адресою, вже реагують на факт одразу, тобто вже є реєстрація. І що найголовніше, є подальші дії, тобто це кривдник, який несе відповідальність. Тобто це робота класно, що у нас є служби, що у нас є громадські організації, психологи, які працюють з постраждалими від домашнього насильства. Але робота з кривдниками, вона не менш важлива. Тому що людина, яка вчиняє домашнє насильство, вона... Ну, також це є причини та умови, і ці причини та умови потрібно виясняти. І цим займаються також суб'єкти взаємодії з протидії та запобігання домашньому насильству. Для кривдників є програма, і у нас є відповідальність і адміністративна, і кримінальна за скоєння домашнього насильства. Тобто хтось має нести відповідальність, не хтось, а це має бути кривдник, саме кривдник. Щодо дітей, які постраждають, дали від домашнього насильства, такими фактами займається служба ювенальної превенції. Ювенальні поліцейські є в кожному відділі, відділенні поліції всієї області. І якщо факт домашнього насильства у присутності дитини, або дитина стала свідком, або безпосередньо постраждала, а дитина свідок у нас також є постраждалою від домашнього насильства, ці матеріали також передаються вже ювенальним поліцейським в тому числі. Факти домашнього насильства розглядають всі служби за територіальністю, всі служби превентивного блоку в поліції. Це і дільничні офіцери поліції. В місті Одесі працює сектор протидії домашньому насильству, який спеціально створений на реагування на такі випадки. І управління патрульної поліції також реагують на випадки домашнього насильства. Тому... Ми розуміємо, і кожен має розуміти, громадянин, що відповідальність за домашнє насильство є. І багато людей бояться, знаєте, цих судових тяганин, що їх будуть викликати, їх будуть опитувати, а я не хочу. І є такі випадки, коли починає жінка, та я вже не хочу нічого, та ми вже помирилися. Ну, але якщо факт є, тут же потрібні люди, які... доведуть людині так, що ну, тобі потрібно вже довести цю справу до кінця. Бо це домашнє насильство, це такий вид насильства, який має таку особливість повторюватися. Якщо з кривдником не працювати, якщо не у крайніх випадках не розділити кривдника і постраждалого від домашнього насильства, це має такий факт, як повторність. Як працюють з кривдниками? Ну, перш за все, те, що я сказала, поліцейські спочатку з'ясовують, який вид насильства, чи інкримінують його так, або як адміністративне правопорушення, або кримінальне правопорушення. Кримінальне правопорушення, воно вже більш тяжкі наслідки несе за собою, веде за собою. Також до кримінальної відповідальності може бути притягнута особа, яка вчинила 3 і більше адміністративних правопорушення, тобто те, про що я казала, це повторюваність, так, і вже притягнута до відповідальності судом. Кривдника направляють на програму корекційну, так, у відповідні соціальні служби. У нас є дуже багато організацій, які також працюють із кривдниками, не тільки з постраждалими від домашнього насильства. І вже після проходження цієї програми ми можемо говорити про те, чи щось змінилося у житті цих людей. Також в законі прописано і застосовується це термінові заборонні приписи, які виносяться на строк до 10 діб. Це те, що дуже дієво у більшості випадків, тому що це тут і зараз
жертва постраждала, вибачте, постраждала особа від домашнього насильства, і кривдник роз'єднуються на 10 днів. І у постраждалої є час звернутися до всіх інстанцій для того, щоб їй допомогти. І в економічному плані, і в психологічному плані. Може, у нас є дуже багато притулків, шелтерів для постраждалих від домашнього насильства, коли людині ніде дітися, да, немає житла, немає знайомих, друзів, які могли б її приютити на цей час, поки вона не стане на ноги. Бо дуже багато випадків, коли єдиний, хто забезпечує сім'ю, це чоловік, який вчиняє це якраз не тільки, про економічну так, залежність. Так, не тільки домашнє, не тільки психологічне і фізичне, і сексуальне домашнє насильство, тому що був час, да, коли ніхто не розумів, що таке сексуальне домашнє насильство. Але ці факти є, і про це ми можемо і повинні говорити відкрито. Якщо у вас вже склалися такі спочатку психологічне домашнє насильство, да, чоловік клює жінку, там, ну, умовно кажучи, потім фізично починає піднімати руку, ну, яка жінка захоче так якісь сексуальні відносини з таким чоловіком? Починається сексуальне домашнє насильство. І все. І ці термінові заборонні приписи, вони виносяться для того, щоб роз'єднати постраждалу особу і кривдника. А можна говорити про якусь статистику або випадки, коли кривдник і постраждалий, так, були роз'єднані, а потім знову з'єдналися, продовжували жити і вже краща стала ситуація? Чи все-таки ось ці приписи, вони дуже добре розставляють акценти і дають зрозуміти? Ні, я так більше тут, не хочу. Тут більше, знаєте, ми можемо сказати про такі випадки, коли постраждали від домашнього насильства і кривдник роз'єднується терміновим заборонним приписом або обмежувальним приписом, який виноситься судом до півроку, на термін до півроку. І коли кривдник не розуміє, що в нього терміновий заборонний припис, він знову йде в сім'ю і знову ображає свою дружину та дітей. От про такі випадки краще говорити. І говорити про це тим людям, які опинилися в такій ситуації. І просто кричати, що потрібно тікати. Потрібно тікати і шукати шлях для розвитку кращого життя без цієї людини. З останніх новин ГУНП зачитаю. Чоловік з Коноплянської... З Коноплянської територіальної громади неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців через психологічний тиск на рідну сестру, з якою проживав разом. У стані сп'яніння зловмисник влаштував потерпілій нестерпні умови, прискіпувався до дрібниць у побуті, лаявся та ображав. Поліцейські складали відносно правопорушника адміністративні матеріали, передбачені статтею 173.2 Кодексу України про адміністративні порушення, виносили термінові заборонні приписи, проводили профілактичні бесіди, в ході яких попереджали про кримінальну відповідальність. Суд призначив правопорушнику покарання у вигляді штрафу та громадських робіт, однак він продовжував кривдити сестру. Коли зловмисник вчергове почав ображати потерпілу нецензурною лайкою, поліцейські розпочали провадження за статтею 126-1 Кримінального кодексу України. І от зацитую старшу слідчу територіального підрозділу поліції Оксану Фіткаленко. Вона сказала наступне. Зібравши достатньо доказів, слідчі під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному систематичному вчиненні психологічного насильства щодо особи, з якою винний перебуває у сімейних відносинах, що призвело до психологічних страждань та погіршення якості життя потерпілої. Цей злочин карається громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі на строк до 2 років. Слідство триває. Вікторія, що можете сказати про цю ситуацію і як часто вдається доводити саме до суду і вже до логічного судового завершення такі ситуації? Ну, це саме те, про що я говорила. Коли адміністративні стягнення не допомагають, програма для кривдника не допомагає, і тут потрібно вже працювати більш глибше, можливо, тут десь входить в дію якась психіатрія вже, тому що ну, ми розуміємо, що це не просто там, алкогольне сп'яніння, це, можливо, вже якісь можуть бути психічні розлади у людини. Але людина вже тут...
те, що ви сказали, зацитували, людина вже притягнута неодноразово до адміністративної відповідальності, далі вже кримінальна відповідальність. І якщо брати статистику із за 10 місяців, да, вже майже 11, 15 тисяч звернень до органів поліції Одеської області щодо скоєння домашнього насильства. 7 тисяч підтверджених фактів – це у нас заборонні приписи та протоколи адміністративні і біля 150 кримінальних справ. Тобто всі в чому чим добре, так, те, що ці кримінальні справи розглядаються, у нас всі відомі особи, ми розуміємо, які дії потрібно, які експертизи проводити, як допитати потерпілу особу, як допитати кривдника, і ці вже готуються, тут вже сказано, так, що готуються вже повідомлення про підозру особи. Далі справа йде за судом. Тут вже, коли поліція всі ці дії слідчі проводить, відпрацьовує факти, да, далі має приймати рішення суд. Бо тільки суд має таке законне право. Наскільки часто суд стає саме на сторону постраждалого? У випадках домашнього насильства майже завжди і в адміністративних справах, і в кримінальних справах суд на стороні постраждалої особи. Ми пам'ятаємо ковідні часи, і тоді статистика за домашнє насильство просто злетіла. Всі пояснювали це тим, тому що родини залишилися в обмеженому колі спілкування, так, в родинах, і там, де було домашнє насильство, воно продовжилось або погіршилось, з'явилися нові випадки, так. Які фактори зараз, через війну, впливають саме на те, що домашнє насильство зростає? Ну, по-перше, рівень агресії в суспільстві значно виріс. Це пов'язано саме з війною. По-друге, чоловіки, які зараз несуть службу, які воюють на передових позиціях, і коли вони повертаються додому, родина не очікує їх бачити такими, якими вони стали. Вони інші. І часто і сам чоловік не може знайти спільну мову зі своєю жінкою. Він їй каже, ти мене не розумієш, ти не розумієш, де я був, що я бачив. І тут треба жінці сісти і вислухати цього чоловіка свого. І навички позитивної комунікації – це, знову ж, робота громадських організацій, робота психологів, бо треба заново будувати сімейні відносини. І це дуже велика робота. І я вважаю, що війна закінчиться, і ми переможемо, однозначно. І коли наші хлопці повернуться, нам буде що робити. Бо це повинні бути програми реабілітації, програми реінтеграції їх в суспільство знову, вже такими, як вони є. Але, знаєте, я щодо кривдників. У нас був такий досвід, ми вивчали досвід роботи з кривдниками у Швейцарії. І я зрозуміла, що ми дуже лояльно ставимося до кривдників. Корекційна програма в Швейцарії, вона платна і оплачує її кривдник. Вона дорога. Якщо кривдник не прийшов хоч на одне заняття з психологом, психолог сповіщає суд. Порушений режим роботи з кривдником. Тобто там настільки серйозно ставляться до того, щоб навчити кривдника, як себе поводити в родині без агресії, що, я думаю, нам треба виступати вже з пропозиціями до внесення змін в наше законодавство саме в розділі роботи з кривдниками. Правда? Я погоджуюсь. Так. Як жорсткіше зробити ще відповідальність цю, якою ви хотіли б її бачити? От ви кажете про зміни, які вони мають бути? Реабілітація, так, робота з кривдником платна, ну, наприклад, так? Так. Що ще? Якісь компенсації, можливо, виплати вже на етапі слідства? А ви хоч раз чули про моральну компенсацію жінці? Моральну саме компенсацію по фактам домашнього насильства? Ні? Тільки за медичні послуги, скоріше, які надавалися постраждалим, так? Так.
Тому нам є над чим попрацювати. Я можу більше сказати, ті штрафи, які суд виносить, так, за скоєння домашнього насильства, вони ж не завжди сплачуються. Тобто, чи сплачується жінкою? Чи сплачується тією жінкою, так. Дуже сумно це чути. Штраф лягає на родину. Які там штрафи? Штраф мінімальний 170 гривень, але якщо це повторно, то це зростає в 2 і в 5 разів. А стаття, які передбачає терміни покарання, найбільший термін по домашньому насиллю? Найбільший термін – то позбавлення волі чи обмеження волі. Позбавлення волі ви зачитали до 5 років, так? Обмеження волі до 5 років, позбавлення волі до 2 років. Чи були в нас вже такі покарання винесені в Україні чи на Одещині саме 2 роки позбавлення волі? Зараз не можу сказати, але позитивні рішення суду є щодо і обмеження волі, і позбавлення волі, але конкретно скільки їх не можу сказати. Так, Ганно, що ви хотіли би бачити? Якого б ви хотіли бачити покарання для кривдників? Чи треба намагатися їх зрозуміти, так, виявляти, чому саме так вчинили? Тому що про роботу з кривдниками багато говоримо вже не вперше в студії, так, і що треба якісно з ними працювати. Це також запобігання. Що б ви хотіли бачити в цьому напрямку? Якусь системну роботу. Перше, це чітке розуміння в законодавстві, хто такий кривдник, тому що у нас є програма кривдників і є особа, яка вчинила домашнє насильство. Трохи є несоответствие, таке невеличке, і добре, щоб такі зміни були узгоджені. Плюс програми, які є для кривдників, вони, на мою думку, не завжди ефективні, їх потрібно адаптовувати, змінювати і змінювати на постійній основі. Тобто вони мають працювати в відповідності до змін. Як правильно сказала пані Тетяна, у нас зараз іде війна, і відповідно у нас дуже багато людей, які знаходяться в агресивному стані. І це не завжди їх вина. Але ми маємо розуміти, як з ними працювати. Ми говоримо про реабілітацію військових, і ми говоримо про те, що люди повертають, і говоримо про людей, які живуть в стресі. І тут можуть бути питання насильства. Не завжди, але можуть бути. І ми маємо це попереджати, думати про те, як буде в таких ситуаціях. Тут не питання зрозуміти, не зрозуміти. Тут питання допомогти. І допомогти вчасно. Тому такі програми мають бути, як я бачу, їх має бути декілька різних. Вони мають бути адаптовані під сучасність, під реальність і бути обов'язковими. Тому що суд не завжди ж направляє кривдника для того, щоб він прийшов в таку програму. Він може це написати в своєму рішенні, а може не написати. Кривдник може самостійно пройти, це теж його право. Але у нас не всюди направляєте, не завжди. Плюс має бути навчання тих працівників завжди постійне, додаткове, хто працює з кривдниками. Ми навчаємо більше, як працювати з потерпілими, постраждалими. Але у нас менше набагато тренінгів, програм і так далі, я бачу ось просто в суспільстві і в громадській середі, як працювати з кривдниками. Але це теж ще друга сторона. Ми про неї трошки забуваємо. Чому не соромно попросити про допомогу? Чому це треба зробити вже, якщо хтось зараз нас почує чи побачить? Про допомогу кому, кого? Якщо людина постраждала і не знає, що зробити? Я думала, допомогу, щоб змінювати законодавство. Допомога – це те, що ми готові прийняти. І не завжди люди взагалі просять про допомогу в будь-яких випадках. Просити, говорити «я», «мені потрібно» – це теж навичка. І чим більше людина отримує різних психологічних сервісів, я так це назву, приходить на різні тренінги, вона більше дізнається про те, що вона може, що в неї є, до чого в неї є можливість, що вона може зробити в майбутньому. І оці безпечні простори, які в нас працюють, вони направлені на це. Так, у нас ми працюємо з жінками, які постраждали від домашнього або гендерного зумовленого насильства або знаходяться в ризику потрапляння. Але жінка, яка приходить до нас, вона не завжди скаже, знаєте, в мене є проблема. Але якщо вона приходить в безпечний простір, будь-то вона га, будь-то вільна, інші простори, які в нас працюють, приходить просто на психологічну консультацію, не обов'язково індивідуальну, а психологічну консультацію групову, чи арт-терапевтичне заняття, вона відкривається. Вона бачить, що її слухають, її бачать, з нею готові говорити. І ніхто її не допитує.
не ставить таких питань, чи було, чи не було. Вона бачить, що вона тут в безпеці. І поступово вона розкриється. У нас є клієнтки, які ось там є якісь історії, і ми їх, я їх бачу, я їх, ми з ними працюємо, і там спочатку не йдеться взагалі про домашнє насильство. І тільки з третьої, четвертої зустрічі вона каже, що її, наприклад, навіть били. Це я не кажу про психологічне насильство або економічне. Вона потім може сказати, знаєте, мене били. І це про те, що довіра зростає. Поступово, але вона зростає. Тому просити про допомогу – це не соромно. Вікторія, як попросити про допомогу в поліції? Чому це нормально? Ви знаєте, на думку зараз мені прийшла така аналогія. У нас у кожного другого так, в родині є автомобіль. Будь-який автомобіль, неважливо, якого він класу, якої марки, скільки він коштує. І в кожному автомобілі є паски безпеки, які згідно законодавства України у нас є обов'язковими для використання. Так? Це фактор безпеки. Це фактор твоєї безпеки. І я пам'ятаю, раніше бігборди були соціальні реклами про те, що паски безпеки рятують життя. І тут так само. У багатьох випадках звернення про допомогу саме до органів національної поліції, до соціальних служб, до громадських організацій можуть врятувати життя. Тому що в нас є факти, на жаль, і вбивств на побутових якихось... Коли сварка переросла вбивство, так? Так, так. Тобто звернення про допомогу може врятувати життя. Тобто потрібно, перш за все, постраждалій особі думати про своє життя та здоров'я. І, ви знаєте, дуже багато про фактори, так, чому скоюється домашнє насильство. Мені здається, в усі часи такий фактор, як алкогольне сп'яніння, він був, є і, на жаль, буде. І дуже великий відсоток скоєння правопорушень, неважливо, домашнього насильства чи будь-якого іншого стані алкогольного сп'яніння, і коли людина проходить час, так, доба, дві, і каже, та я був п'яний, вибач мене. А в законодавстві України факт перебування особи в стані алкогольного сп'яніння є обтяжуючим. Тобто він вас ніхто не пробачить за те, що ви були п'яні і побили свою дружину або чоловіка. Тобто це обтяжуючий фактор. Тому ще раз звертаємося до усіх громадян, які постраждали від домашнього насильства, для того, щоб ви телефонували і анонімно, не анонімно, і вам завжди допоможуть. Тетяно, ваше слово наостанок. Дуже багато стереотипів у нас, дуже часто ми можемо чути там, що жінка повинна бути сильною, незалежною там і так далі. Так, жінка повинна, і чоловік теж щось повинен комусь, так. І дуже багато про те, що ти сама все можеш, сама все тягни, так, але є інша сторона. Жінка теж може стати жертвою, постраждалою, і чоловік так само, і діти. Що в такому випадку робити, коли скрізь ти все сама, і наче й можеш витягнути себе сама з цієї ситуації, але допомога потрібна, то що робити? Давайте почнемо з того, що у нас у всіх є права. Да? І коли ми говоримо про гендерні стереотипи, домашнє насильство точно так же, як люба інша соціальна проблема має свої міфи і стереотипи, в яких ми виросли. Ми це вважаємо нормою. Так жила моя мама, так жила моя бабуся. І це нормально перетерпіти. Потім він знову буде хороший. Да? Скажу по-русски, мусор із ізби не виносим. Да? Вот это вот, наверное, самое такое неприятное. Это нехорошо. А що сусіди скажуть ще, так? Що люди скажуть, це взагалі золотое таке, що дуже трудно. Да. І коли ми працюємо з жінками, саме от у сфері протидії запобігання домашньому насильству, це перша тема – розвіювання міфів та стереотипів. Ми обговорюємо ці теми. Жінки починають згадувати ще інші стереотипи, які стосуються саме домашнього насильства. Там б'є, значить, любить, да? І їх дуже багато.
Тому саме розвіювання – це наша робота, наша спільна робота, як Вікторія каже, всіх суб'єктів запобігання домашньому насильству. Знаєте, я хочу сказати велику вдячність вам за вашу соціальну активність, бо саме через вас йде найбільший поток корисної інформації. Дуже приємно чути від вас саме, Тетяно. І дякую дуже, що ви сюди зайшли і поговорили про важливу тему. І я дуже хочу звернутися до кожного і кожної, і до дітей також. Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, не мовчіть, розірвіть коло. 102, телефонуйте, там завжди вам допоможуть. Я правильно говорю? 102, і точно хтось візьме слухавку. Звичайно. Дуже дякую. Тетяна Семикоп, Ганна Іліна і Вікторія Чалова були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.